У «Локомотиві» відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До Писанкової приїхали понад 250 спортсменів різних вікових груп з усіх областей нашої держави. Серед наймолодших учасників змагань – 2005-2006 роки народження. Коломийську комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу представляв Володимир Романюк, який став бронзовим призером у ваговій категорії до 59 кілограмів. Серед учнів другої вікової групи 2003-2004 років народження став Книгницький Юліан, Коломийська комплексна дитяча-юнацька спортивна школа і посів відповідну другу сходинку. У ваговій категорії понад 105 кілограмів срібним призером став Заєць Денис, Коломийська комплексна дитяча-юнацька спортивна школа. Серед учнів четвертої вікової групи 1995-99 років народження у ваговій категорії 120 кілограмів четверте місце зайняв Лисько Олександр.